Невеличкий привальчик біля села Смолярі, 2 кілометри від Червоних мостів. Дуже гарне місце. Села вже не існує, але галявина прекрасна. Ось так це виглядає, дуже гарно. Заходимо в черговий лабіринт. Зараз побачимо, що нас тут чекає. О, такий вузенький проходик. Прямуємо до ліска. Так, невеличкий перепочинок. Так, хто хоче сказати кілька слів для каналу «Вечірній стохід»? Вечірній стохід, я думав, це стохід дрів. Взагалі, отакий дрів. Всім рекомендую. Так. Оце ми потрапили в очередний лабіринт. Точніше, він тут суцільний, тому що вода низька. Перепочиваємо, слухаємо трави. Так, що скажуть трави каналу «Вечірній стохід»? Правильно. Ходимо епічний ліс під Бережницею. Це його початок. Зараз буде цікавіше і красивіше.
Так, це наша проміжна точка сьогодні. Село Бережниця, причальчик знаменитий. Пару хвилин перепочинку. Рухаємось до Стовбихви. Дуже тихо. Стовбихівського берега. От далі у нас стохід, починається дощик. Фінішуємо. Відчалюємо зі Стовбихви. Дякуємо за місце і до нових пригод на новому відрізку. Доходимо до малого озера і великого озера. Ось такі розливи. Залишилось кілька сот метрів. Остання низка лабіринтів перед малим озером. Фінішували в малому озері. Збір, обід, перекус і від'їзд. Місця мальовничі гарні, неповторні. Ось такі.